Голосуйте, підтримайте власне місто. Хотів би знати, ви погодились, щоб вам заробітну плату залишили на цьому рівні або зменшили, а вартість харчового набору? Я радуюсь вообще, что не перед Константином, никто ничего не сожрал. Не в Токіо, а в Лос-Анджелесі. За габаритами новинка майже не відрізняється від моделі імпреза VRC попереднього покоління. Зокрема, довжина 4595 мм, ширина 1795 мм. Зате під капотом новий двигун, 2 літри, турбіна і 268 кінських сил. Стандартно з ним працює шестиступінчата механіка. Опційно... Вечные ценности в Днепропетровске 25.